Ти, Вова, тризу підняв, а на нього Рабінович подав суд, це на марш вишиванок, що він, типа, зіганув в нацистське вітання. От, що ви... До сонця підняв тризу. Да. Що ви скажете на це, то, що відбулося на марші вишиванок? Ну, ваша позиція. Ну, я не хочу взагалі про Рабіновича говорити, я не сім в тюрмі. Це подомок і жулік, і бандит. Що говорити про Рабіновича? Ну, не відвертайте увагу від нормальної справи і не згадуйте Рабіновича. Просто, на жаль, мене, ну, поліція переслідує. Це подомок, ви ж не знаєте, він же в тюрмі не досидів. Він сидів за шахрайство, за крадіжки, за совєтські часи. Якщо ви не знаєте, я трошки не розповідаю. Я думаю, місце Рабіновича в тюрмі, він сяд. Його, так. Ну, він, до речі, не досидів. Він, я пам'ятаю цей процес. Причому він не тільки брав державні гроші, а він там, ну, так, брав замовлення на ремонти і так далі. Гроші. Людям гроші, нічого не робив, людям гроші не робив. Там він наступив. І державний крав гроші, і людські, такі приватні. А косив під ненормально, це психічно хворого. Тричі експертизу проходить. Люди тут нас, психіатричні лікарні, узнавали вони осудних. Слава нації! Виявився слідчий такий принциповий, і в інституті сербського в Москві провели експертизу, визнали його усудним і засудили. А там була взагалі така небезпека, що його могли там по тих часах це була велика сума розкрадання. І він тягнув на вишку. Ну, так обійшлося, що він там, не пам'ятаю, 14 чи 15 років отримав. Вони не досидів, достроково його звільнили, вже діагностик, якісь та відновлення на владі. І от ця сволота, а потім займалася всякими там махінаціями, торгували зброєю. Ну, це подомок, про якого нема що говорити. Знаєте, відволікати увагу від людей, і якісь влаштовувати провокації, такі, що знають, що ми скармуємося, це сходить, тому що в нас влада абсолютно не українська. Тому вони нагріють. При нормальних, за нормальних обставин давно б забули, хто він такий. Сидів десь там у колонії. Просто так само українці воювали в складі дивізії Галичина проти червоних, отаких як Рабінович, до речі, і нині. Да? І оця активізація по всім фронтам іде проти всього українського. Що ви скажете на це? Торошист, це нормально, націоналіст – це погано. Хлопці, не звертайте на це увагу, розумієте? Це батько України каже, так. Не говори дурне, не відволікайтеся на подорожку, що вони говорять. Ну, не треба коментувати, що вони говорять. Я ще раз кажу. Вони ніхто, і звати ніхто ніяк. Це бандити, то не буде сподати. Все. Тому не звертайте. А то це вам не кидає Рабіновича. І ви починаєте коментувати. Все, припинили. Батьку, дякуємо за таке. Дякуємо за вашу проукраїнську позицію.